Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиш. Смертельна корона, небезпечний вірус із Китаю вже зафіксували у Німеччині. Чи вдасться стримати поширення хвороби? Не такий страшний, але значно ближчий в Україні епідемія грипу, де оголосили карантин. Вилікуй себе сам. Чому на Буковині 20 тисяч людей можуть залишитися без медичної допомоги? На межі нової війни. Чи призведе катастрофа американського літака до загострення ситуації в Афганістані? У Страсбурзі триває сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Сьогодні депутати обговорювали безпеку журналістів та реформу судової системи Польщі. Порушували і українські питання. Які саме? Про це у матеріалі. Суперечливі зміни в судовій системі Варшава почала ще 2015-го. Реформа спровокувала конфлікт влади з суспільством і стала приводом для судових позовів, як у самій Польщі, так і на рівні ЄС. Влада, серед іншого, фактично підпорядкувала судову систему уряду. Новації не лише суперечать європейському законодавству, а й ставлять під загрозу незалежність судової системи Польщі, наголошують у Брюсселі. Говорять про це і в ПАРЄ. Із 2015 року польська влада перенесла судову систему під контроль виконавчої або законодавчої, чи навіть гірше, під контроль панівної більшості, і використала для цієї мети всі можливі інструменти. На наш погляд, це найгірша модель політики. Нам усім треба триматися якнайдалі від такої недемократичної та неетичної поведінки. Після дебатів асамблея більшістю голосів ухвалила рішення відновити процедуру моніторингу щодо Польщі. Такі заходи застосовують лише до країн, які регулярно порушують умови членства у Раді Європи. Варшаву звинуватили у тиску на суддів. Ще одне важливе питання в порядку денному – загроза свободі слова та безпеці журналістів у Європі. Адже кількість випадків агресії проти ЗМІ зростає. В Україні, за останніми даними Національної спілки журналістів, минулого року зафіксували 75 нападів проти медійників. В цілому тенденція по загрозі безпечності журналістам не тільки в Україні і на постсовєтському пространстві, а в цілому в Європі, вона угрожаюча. Ми бачимо, що кількість нападень на журналістів і вбивств журналістів стало більше в багатьох країнах. Как я повторюсь, в постсоветском пространстве мы говорим о Турции, мы говорим о нераскрытом убийстве на Мальте, упоминается Венгрия. В принципе, докладчик смотрит на все случаи, когда проблемы в обществе с угрозой журналистам существуют. Я считаю, что этот доклад очень правильный и своевременный, потому что, грубо говоря, свобода прессы – это безопасность для всех нас. Резолюцію з питання свободи слова мають ухвалити ближче до кінця вечора, а завтра депутати розглядатимуть оскарження повноважень росіян у ПАРЄ. На цьому наполягає частина українських делегатів через невиконання Росією попередніх рішень асамблеї щодо України. Натомість член нашої делегації Юлія Льовочкіна наголосила, парламентська асамблея Ради Європи навпаки має стати майданчиком не для конфліктів, а для діалогу, у тому числі щодо питань захисту українців в Криму та на сході держави. Я напомню ще раз, я вважаю, що вся ця історія з оспарюванням повномочей – це ошибка. Ця ошибка, вона і стратегічна, і тактична. Ми втрачаємо логіку, коли президент України спілкується з президентом Російської Федерації, МІДи і міністри іноземних справ між собою теж спілкуються, посли теж ведуть діалог, а коли справа доходить до парламенту, то цей діалог закінчується. Я думаю, що це неправильно. На необхідності діалогу наполягають і європейці. Ми тут не для того, щоб влаштувати приємну вечірку, але й не для того, щоб постійно сваритися. Повернення російської делегації дозволяє перейти до обговорення. І всі ці дискусії дуже складні, бо маємо величезні проблеми, зокрема пов'язані з Україною, Росією та іншими країнами. Але присутність усіх делегацій дає змогу зібратися разом і поговорити. Завтра ПАРЄ також розглядатиме додатковий санкційний механізм, який застосовуватимуть у разі серйозних порушень з боку країн-учасниць Ради Європи. Олексій Пшемиський, подробиці, телеканал Інтер.
Нові санкції проти чиновників з окупованого Криму, допомога на розвиток сільського господарства та пришвидшення розслідування справ Майдану. Такі питання сьогодні обговорювали на Раді Асоціації України-ЄС у Брюсселі. У засіданні взяв участь і прем'єр-міністр України. За переговорами стежила Олена Абрамович. Синьо-жовтий стяг поміж прапорів ЄС. Це означає, що в Брюсселі високі гості з Києва. Саме тут у Єврокомісії відбувається більшість зустрічей в рамках Ради Асоціації Україна-ЄС. Бо єврокомісари – це фактично європейські міністри. І з ними звіряє годинники український Кабмін. Для прем'єра Олексія Гончарука це перший офіційний візит до Брюсселя. Розпочав його він із зустрічі з віцепрезидентом Єврокомісії Франсом Тіммермансом. І запропонував, щоб Україна приєдналася до Зеленої угоди Євросоюзу. Це домовленість між країнами-членами скоротити викиди вуглецю в атмосферу та загалом перейти на екологічніше виробництво. Тіммерманс запевнив, Єврокомісія радо підтримає таке партнерство. Безумовно, ми зробимо усе, щоб Україна стала повноцінною частиною розвитку усієї Європи. Маємо величезний інтерес сприяти розвиткові України, її стабільності. У мене з цією державою довга історія. Я старатимуся зберегти хорошу структуру наших взаємин. Участь в Зеленій угоді поки що далека перспектива. Натомість сьогодні підписали інший документ про допомогу в галузі сільського господарства. ЄС буде залучений до втілення земельної реформи, оновлення кадастрів, розвитку сільських територій, а також підтримує дрібних українських фермерів грантами. В них утруднений доступ до фінансових ресурсів. І цю проблему, звичайно, потрібно вирішувати, допомогти їм гарантувати, зменшити вартість власне там кредитних ресурсів, які вони можуть залучити. З іншого боку, компенсувати ставку по кредитах. Серед інших питань – митний і промисловий безвіз, угода про відкрите небо, об'єднання енергетичних систем та приєднання до цифрових ринків. Україна обрала європейський вектор, запевнив наш прем'єр. А віцепрезидент Єврокомісії з питань економіки наголосив, у Брюсселі високо оцінюють темпи реформ у нашій країні. Єврокомісія вражена кількістю реформ, які запустив ваш уряд протягом останніх місяців. І ми справді бачимо чітку спрямованість на швидкі реформи. Український уряд досяг значного поступу у зміцненні верховенства права, боротьби з корупцією. Успіх у цих сферах необхідний для зближення України з ЄС. Валдіс Домбровіскіс традиційно наголосив на не останній ролі Брюсселя в українських реформах і вкотре нагадав про 15 мільярдів євро, які ЄС уклав у розвиток України протягом останніх років. Водночас в Єврокомісії заявили, що Україна вже виконала всі умови для отримання другого траншу макрофінансової допомоги у 500 мільйонів євро. Цей транш може бути отриманий в першому кварталі цього року, тобто найближчим часом, найближчі тижні, місяці. Ще один крок на зустріч Україні від Брюсселя – санкції щодо Криму. Міністри ЄС вирішили додати сьогодні ще 7 прізвищ людей, відповідальних за підрив територіальної цілісності України. Це так звані високопосадовці з Криму, яким тепер заборонений в'їзд до ЄС і активи яких заморожені. Водночас у Раді ЄС побоюються, що скоро доведеться виключити зі санкційних списків колишнього прем'єр-міністра України Миколу Азарова, екс-міністра енергетики Миколу Ставицького та старшого сина Віктора Януковича Олександра. Пояснюється браком доказів і судових вироків щодо цих посадовців. Низькі темпи розслідування злочинів колишніх українських високопосадовців у ЄС уже неодноразово критикували. І нині закликали Україну пришвидшити зусилля щодо доведення цих справ до суду. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мирний план для Донбасу презентували сьогодні у Берліні. Голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук зустрівся із німецькими колегами, щоб обговорити шляхи врегулювання конфлікту на сході країни. Кілька днів тому такі ж зустрічі він провів у Парижі із членами Сенату Франції. А сьогодні політик разом із депутатом Бундестагу поклав квіти до меморіалу воїну-визволителю. В отношении сегодняшних встреч они действительно, я думаю, будут очень продуктивными. И мы продолжим то, что мы делали в Париже, где встречались с сенаторами, с представителями Нижней Палаты Национального Собрания. Сегодня у нас
встреча и дискуссия есть общая с депутатами Бундестага, отдельные есть встречи с представителями ХДС и встреча с социал-демократами. Я думаю, что мы обсудим презентацию нашего мирного плана, обсудим вопросы, связанные с мирным планом и возможностью реализации через проекцию нормандского формата через парламентский диалог, который занимается сейчас межфракционное депутатское объединение, которое создано в Верховной Раде Украины, для того, чтобы приблизить мир в Украину. Радіємо, що ви прибули до нас зі своєю ініціативою. Ми відстежуємо ситуацію в Україні, вона нас вельми непокоїть, тому вітаємо будь-які пропозиції від різних кіл для встановлення миру і спокою в регіоні. На Донбасі поранено 2 українських військових. Вони підірвалися на міні. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Протягом доби ворожі формування 9 разів порушували режим тиші. Противник обстрілював позиції оборонців із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Наші військові потрапили під вогонь поблизу Лебединського, і гаряче також було неподалік від Березового у районі Маріуполя. Прифронтові містечка Донбасу майже повністю залежні від шахт. Якщо копальні простоюватимуть, зруйнується уся соціальна інфраструктура цього регіону. Із гірниками сьогодні зустрілися депутати. Політики переконані, що допомогти регіонові можна держзамовленням на вугілля. Подробиці у матеріалі моїх колег. Торецьк – фронтове шахтарське місто в Донецькій області. Просто навпроти Горлівки на 60% міський бюджет наповнює держпідприємство «Торецьквугілля». Хоча в останні роки і має великі проблеми. 2 шахти закриті, мільйона заборгованість у зарплаті. Закриваючися шахти Южна і шахти Северна, ні один робочий основної професії не залишився без роботи. Всі були переведені на діючі шахти. Чим це укомплектували і забойну групу, і проходчиків, що дало можливість нас перший рік після закриття шахти не знизити добичу вугля. Щоб почути шахтарів і обговорити з ними реформу вугільної галузі, сюди прибули представники опозиційної платформи «За життя». Хочемо розуміти пользу і вред цієї концепції не в центрі Києва, не зі слов правительства, а непосредственно услышать ваше мнение, ваше отношение к этому и ваши предложения. У меня сложилось полное впечатление того, что там молодежь, которая сегодня собралась там в правительстве, от незнания, от непонимания, хочет решить одну задачу. Как сегодня ликвидировать государственные угледобывающие предприятия в Украине, чтобы им уже ничего не мешало покупать этот уголь в Америке, в Бразилии, в других странах и спокойно на этом зарабатывать. Говорили люди не лише про шахты, згадали усе, що наболіло. І найболючіше – це війна. Нам уже, жителям Торецька, надоело жить в такой обстановке. Мы за то, чтобы скорейшим образом был заключен мир. И жители говорят так, за это время, вы знаете, вот, наверное, можно статистику взять по нашей центральной больнице. Сколько людей заболело сердечными, сосудистыми заболеваниями? Сколько ушло на тот свет? Потому что все время положение стресса. Щоб не допустити закриття місцевих шахт, політики і гірники планують піти до міністра енергетики та вугільної промисловості. Переконані, якщо копальні простоюватимуть, а з половиною вже так і є, шансів на гідне життя у Торецьку не буде. Команда оппозиционной платформы «За жизнь» настаиваем на том, чтобы министр подписал государственное финансирование на шахты Донбасса, чтобы в срочном порядке закрыли людям задолженность по заработной плате. Людям не выплачены зарплаты еще за ноябрь месяц. В то время, когда министры за декабрь себе насчитали 100-тысячные зарплаты и премии, то шахтерам, которые работают здесь, под полем боя, не заплатили за ноябрь. Украина имеет первое место в Европе по запасам угля и 8 место в мире. По подсчетам специалистов по геологоразведке, 125 миллиардов тонн угля – это те запасы, которые сегодня имеются под нами. Нам Господь Бог дал эту энергонезависимость в руки украинцев. И сегодня мы добровольно отказываемся от тех запасов, которые у нас имеются. Есть такая пословица, что
Кто-то не будет, если кормить свою армию, тот будет кормить чужую армию. Такая же стратегия и в угольной отрасли. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер. Покласти край масовому вирубуванню лісів і покарати винуватців за варварське знищення зелених насаджень на Харківщині, вимагають представники опозиційної платформи «За життя». У Зміївському районі місцеві активісти б'ють на сполох, тому що після порубок у лісі з'явилися дуже великі прогалини. Тема варварської вирубки лісів, особливо Зміївського району, которые страдают от этого, это тоже у нас будет под контролем. Мы будем за то, чтобы это было расследование проведено, и виновные в этой варварской выработке были наказаны. Дві електроопори впали на проїжджу частину у Львові. Спершу одна гепнулася на тролейбус, у якому їхали пасажири. І коли громадський транспорт зупинився, щоб висадити людей, впала друга і зім'яла легковий автомобіль. Тролейбус майже не пошкоджений, а ось у легковика вщент розтрощена задня частина. На щастя, ніхто не постраждав. Причини цього інциденту з'ясовують у «Львівелектротрансі» зараз. Відгумін парламентських виборів. На Луганщині слідчі прокуратури провели обшуки у рамках розслідування підкупу виборців. Тож, на якому етапі зараз слідство, про це в матеріалі. Вибори до парламенту стали топ-темою політичного життя країни минулого літа. Адже високі рейтинги нової партії «Слуга народу» вже тоді обіцяли справжні баталії, з'явилися серед інших партій. І нерідко прихильність електорату виборювали не тільки програмою чи обіцянками, а й вже старим перевіреним способом – підкупом. Форми різні – від інноваційних. Я хотіла під'єднатися до Wi-Fi-мережі і точка доступу мережі називалася «Голосуй за» і ім'я кандидата. До традиційних. Наприклад, організація концертів з частуванням. І подаруночки невеликі, і годують виборця. Надійний та головне – перевірений спосіб – продуктовий бартер. Меню в асортименті. Відбувається підкуп виборців саме картоплею. Також була інформація, що проводиться на Тополі підкуп виборців пиріжками і печенням. Під час виборів поліція зафіксувала 74 випадки підкупу виборців серед лідерів Донецька та Луганська області. Наприклад, 107-й округ Лисичанську. У нас, знаєте, називається Лисичанськ погряз в діабеті. Коли навіть не можна було, вже був запрет цієї агітації, то в різних районах міста Лисичанська, РТІ, в ближніжчих містах роздавали пакети, на яких були вказані команда Шахова. Ось ці пакети. Всередині – цукор. Вантажівки з так званою благодійною допомогою зупинялися чи не в кожному дворі. В організаторів – списки з прізвищами та паспортними даними. У мене в руках є ось таке номінування, якщо приближусь, не побачите. Це із 25 страниць. Мелким шрифтом, фамилии, имена и отчества этой сетки. Звонили по телефону, приглашали людей, организовывались группы и якобы снова благотворительный фонд. Выдавали там конфетки, выдавали ручки. Якщо ж у списку виборця не було, пакет він не отримував. А журналістів у місцях роздачі пайків сприймали як ворогів. Так, я не поняла, що за зйомка? А що случилось? Ми хочемо знати. Не треба знімати. Ви знаєте, скільки вона стоїть? Не знаю. Давай, вали відсюда. Ти смотри, какая. Пошла вон відсюда, коза. За фактом підкупу виборців у поліції відкрили одразу 4 кримінальні провадження. Втім, невдовзі їх об'єднали в одну справу і закрили. Однак у січні справа знову почала набирати обертів. Слідчі прокуратури Луганщини провели 23 обшуки по всій області. На Луганщині було організовано злочинну схему підкупу виборців. Так, ймовірно, особи, які були наближені до одного з кандидатів у народні депутати, як регіональні представники благодійної організації, передавали кошти розповсюджувачам, які безпосередньо здійснювали підкуп виборців на місцях. За кожен голос на користь одного з депутатів передавалися кошти у розмірі 100 гривень. АБСК провели через 3,5 місяця чи 4 продуктивних дій. Я володію цю інформацію, що навіть під час обшуку в деяких містах люди знали, що до них приїдуть. Наразі у справі триває слідство. Правоохоронці встановлюють усіх учасників сіток та організаторів. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер.
Всесвітня організація охорони здоров'я підвищила рівень загрози поширення коронавірусу у світі. У Китаї кількість померлих від цієї недуги зросла до 107. Інфікованих в Україні офіційно на сьогодні 4,5 тисячі. І лише за минулу добу зафіксували ще понад 1000 випадків. Перше зараження вже підтвердили і у Німеччині. Захворів працівник міжнародної компанії, розташованої на околиці Мюнхена. Тетяна Логунова розкаже більше. Клініка в передмісті Мюнхена. Саме тут наразі лікують першого німця, у якого діагностували новий коронавірус. Чоловіка із симптомами грипу ушпиталили напередодні ввечері і відразу провели відповідний тест. Результат виявився позитивним. Ми можемо сказати, що наразі чоловік почувається добре. Його ізолювали від інших пацієнтів і лікарі постійно стежать за його самопочуттям. Баварські епідеміологи вже встановили, пацієнт підхопив вірус на роботі. Минулого тижня він брав участь у тренінгу своєї міжнародної компанії, на якому була присутня співробітниця з Китаю. Жінка вже повернулася додому і повідомила колег, що в неї виявили коронавірус. Ця жінка не з Ухання, вона мешкає в Шанхаї. Втім, нещодавно її відвідували батьки, вони з Ухання. Наразі влада Баварії робить усе, щоб не допустити поширення хвороби. У групі підвищеного ризику родина хворого і кілька десятків його колег. Ще напередодні інфікований чоловік був на роботі і спілкувався з іншими працівниками. Ми тримаємо зв'язок з усіма співробітниками і відразу повідомляємо їм нову інформацію. Ми також дозволили людям самим вирішувати, чи хочуть вони приходити на роботу в офіс, чи вважають за краще працювати дистанційно з дому. При Міністерстві охорони здоров'я Баварії вже відкрили гарячу лінію для людей, які підозрюють, що підхопили вірус. А офіційний Берлін готується до евакуації німців з китайського міста Ухань. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Гайко Мас. Бажання негайно повернутися додому вже висловили близько сотні громадян Німеччини. Завтра за ними вилетить літак Бундесверу і група лікарів. Про намір евакуювати своїх громадян з Уханю заявили також Франція, Південна Корея, Сполучені Штати, Японія та інші країни. У Китаї ситуація тільки погіршується. Вірус уже забрав життя понад сотні людей. 4,5 тисячі осіб інфіковані. 1000 з них у тяжкому стані. У соцмережах повідомляють про переповнені лікарні та дефіцит захисних масок. Щодня китайські лікарі на прес-конференціях звітують про ситуацію з вірусом. Відстань, на якій може передаватися вірус, 1,5-2 метри. Утім, не виключно, що заразитися можна і при тілесному контакті. Інакше кажучи, якщо ви доторкнулися до інфікованої людини, а потім протерли очі, ви можете захворіти. Тому важливо носити маску і постійно мити руки. Сьогодні до Китаю прибув голова Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб зустрітися з вищим керівництвом КНР і на місці оцінити масштаби поширення вірусу. Наразі випадки захворювання зафіксували в 13 країнах світу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Тест-системи для діагностики китайського коронавірусу привезуть в Україну вже за тиждень. Про це повідомили на брифінгу Міноохорони здоров'я. А поки що жодного випадку захворювання на китайську недугу в нашій країні не зафіксовано. Утім, заходи проти її можливого поширення посилили. В аеропорту Бориспілля санітарні підрозділи та бригади швидкої чергують цілодобово. Вони перевіряють усі рейси, які прибули із Китаю. На борту літаків прямих рейсів також опитуватимуть пасажирів про стан їхнього здоров'я. На національному рівні також ми розробили діагностичний алгоритм, який дозволяє нам методом виключення виключити новий коронавірус. І ми будемо використовувати для цього можливості референс-лабораторії, яка буде визначена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тим не менш, наразі ведуться перемовини щодо поставки в країну певних наборів для виявлення та кількісного визначення РНК нового коронавірусу. І ми маємо надію, що наступного тижня або через тиждень ми вже зможемо отримати такі набори і проводити діагностику на національному рівні в референс-лабораторії Центру громадського здоров'я.
досягнуто домовленості щодо забезпечення нашої країни наборами для проведення полімеразної ланцюгової реакції наприкінці цього тижня, початку нового тижня. Тобто ми зможемо діагностувати, але тобто виключити А грип А або грип Б ми можемо наявними тестами експрес або підтвердженням шляхом полімеразної ланцюгової реакції протягом двох днів маємо результати, відповідь до якого чи належить даний вірус до типу А грипу А або грипу Б. Без корони, але теж небезпечний. В Україні більше хворих на грип та ГРВІ. На карантин закрили навчальні заклади у 8 областях. В Одесі за тиждень число недужих зросло майже на третину. І там вже оголосили двотижневі канікули. Частково скасували заняття і на Волині, Сумщині та Київщині. Докладніше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Хлопок, немає дуже? Заболіла. Урок математики у 7 класі Черкаської спеціалізованої школи немає майже половини учнів. Дітей скосило грипом та ГРВІ. Закрили 8 класів. Це перші та другі класи. Тобто ще малі діти, там було по 50% відсутні. Відсьогодні всі черкаські школи закрили на карантин. Дитяча лікарня, яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 200 ліжок, 250 ліжок, на яких лежить вже 250 дітей. Тому обмеження і введення карантинних заходів зазвичай дозволяє знизити рівень такої захворюваності. Від початку січня у Черкаській інфекційній лікарні «Аврал» пацієнти з грипом і його ускладненням – пневмонією. Великий наплив. Ось дуже примостили сюди, в цю кімнату процедурну, временно. Маргарита із 5-річним сином Іваном у лікарні з неділі. Як і де дитина підхопила вірус, жінка не знає. Температура в хлопця піднялася до 40 градусів. В суботу він грався, бігав, абсолютно все нормально, от раптово. Просто раптово піднялася така, що висока, дуже висока температура, тому викликали швидку, бо ми не знали. Як її збити, дитина просто горіла. За даними МОЗ, від початку року на грип і ГРВІ занедужили майже 143 тисячі людей. 13 померли від ускладнень. Рівнянин Ярослав уже 3 тижні у реанімації через грип. Спочатку хвороба виявляла себе як звичайна застуда, та коли температуру збити не вдалося, чоловік звернувся до лікарів. Не було нежиті, не було кашу, просто так загально така не. Хворому важко говорити. Лише кілька днів тому його від'єднали від апарату штучної вентиляції легенів. Після зараження вірусом у чоловіка почалася двостороння пневмонія. Самостійно дихати не міг. На штучній вентиляції біля десь півтора тижня. Але дякуючи долі і лікуванню, в принципі, результат є. Ярослав поволі одужує, кажуть лікарі. Тепер головне – інтенсивна терапія. Окрім цього, чоловіка в реанімації Рівненської обласної клінічної лікарні ще 2 хворі жінки. У обох важка пневмонія. Одна жінка з грипом А і друга – молода жінка, 23 роки. Результатів ще ми не маємо. Та, що молодша, можна розцінити як середнього ступеня важкості. Старша жінка, 46 років, стан її можна оцінити на даний момент важкий, але стабільний. Ще за життя одного пацієнта медики боролися більш як тиждень. Але врятувати 50-річного чоловіка, у якого лабораторно підтвердили грип типу А, не вдалося. Хворий, кажуть лікарі, надто пізно звернувся по допомогу. Вдома була висока температура, видно, приймав жаропонижуючі якісь засоби. Результатів це не було. Ускладнення від вірусної пневмонії, це в тому числі серцево-судинна система. І в таких випадках людина вже не... Це несумісні зміни в органах, всіх системах абсолютно наступають. Грип типу А на Рівненщині лабораторно підтвердили вже у 7 людей. Він дуже небезпечний і заразливий, кажуть медики. Тож закликають не зволікати з лікуванням. По допомогу до лікарів раді звертатися вже в перший день гарячки. Якщо починається гострореспіраторна інфекція, і якщо є грип А, то, звичайно, захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Тобто потрібно своєчасно застосовувати противірусні препарати, щоб не допустити реєстрації пневмонії.
Лише за минулий тиждень хвороба підкосила майже 8 тисяч жителів Рівненської області. Найчастіше хворіють діти. Через грип там епідемію оголосили. Поки що 3 райони та 2 міста. На карантин закрили понад півсотні навчальних закладів. Кількість хворих на грип зростає щодня і в Запорізькій області. Уже зараз недужих понад 11 тисяч. Майже половина з них – діти. Не чекати спалаху інфекції вирішили в Бердянську. Від понеділка в тамтешніх школах запровадили карантин. Щодо самого Запоріжжя та районів області, рішення про позапланові канікули ухвалюють індивідуально. Цифри заболіваємості, вони моніторяться, вони на контролі, і при необхідності вводяться ті або інші ограничительні мероприятия. Виводяться із процесу школи, садики або групи локально. Закриють частково школи і у Волинській, Вінницькій, Сумській, Житомирській та Київській областях. Сніжана Сидорук, Станіслав Кухарчук, Сергій Бордюжа, подробиці телеканал «Інтер». Без права на допомогу на Буковині закривають лікарню, яка обслуговує понад 20 тисяч осіб. Люди вдруге виходять на акцію протесту. Чому їх лишають без медзакладу, з'ясувала Ольга Паламарюк. 10 ранку на подвір'ї Берегомецької лікарні не проштовхнутися. Люди прийшли захистити медзаклад. З 1 квітня його мають зачинити. Наказ про це підписали в районі. Та це неможливо бути. Берегомецька лікарня обслуговує за рік. Є дані, фактичні дані, 27 тисяч населення вона прийняла за рік. Ви розумієте, Вижницька лікарня менше народу приймає, ніж ми. То як можна закрити? Лікарню ліквідовують через брак коштів. Мовляв, обслуговування стаціонару та поліклініки обходиться у 700 тисяч гривень щомісячно. Тож вже з квітня Берегомета ще 5 навколишніх сіл залишиться без медичних фахівців. Від такої новини багатодітна мама Ольга Андрійчук в розпачі. Ми захворіли, куди нам йти? Ми йдемо сюди до нас в лікарню. А зараз не знаю, куди нам звертатись, до кого нам їхати і куди нам їхати. Тому що виходить, що ми вже нікому не потрібні. Лікарню Берегометі намагаються захистити вже вдруге. Минулої середи люди виходили на пікети, навіть перекривали дорогу. Тоді з департаменту охорони здоров'я до них так ніхто і не приїхав. Сьогодні до людей приїхала ціла делегація. Чиновники пояснюють, ліквідація – вимушений крок. У Вижницькому районі наразі є 3 великі лікарні, а згідно з нововведеннями має бути лише одна. Не від нас залежить це фінансування. Просто держава з 1 квітня не буде фінансувати цей структурний підрозділ. Після ліквідації безробітними стануть майже 3 десятки працівників. Кажуть, жодного альтернативного місця роботи, попри обіцянки, їм ніхто не запропонував. Мені запропонували на даний момент тільки листочок про звільнення з роботи. Все. По медичну допомогу тепер доведеться їхати в район до Вижниці 20 кілометрів. Всю лікарню все забираємо, Вижниці закриваємо. Що ми Вижниці зробимо? Давайте опудемося. Де ви будете, всі туди подивимося. Під тиском людей чиновники погоджуються внести зміни і замість поліклініки створити окремі медичні кабінети для хірурга, гінеколога, окуліста і педіатра. Щоправда, де їх розмістять, ще не вирішили. А от від цілодобового стаціонару доведеться відмовитися. Що стосується стаціонарного блоку, буде денний стаціонар, не цілодобове перебування, а денний. Денний стаціонар буде належати центру ПМСД. Медсестра, яка там працювала, залишається робити. Лаборант залишається для забору аналізів. Аби домовленості селян і чиновників набули законної сили, потрібна ще згода районних депутатів. Найближча сесія відбудеться вже в лютому. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернігів. Івецька область. Загострення на Близькому Сході. Чи спровокує катастрофа американського літака нову війну в Афганістані? Про це після реклами. Дочекайтеся. Авіакатастрофа, що може призвести до нової війни. Пентагон розслідує причини падіння свого військового літака в Афганістані. Хто міг його збити і чому велика політика ускладнює пошук винних? Дмитро Онопченко з'ясував усі обставини. Цей військовий літак моделі «Бомбардіє І-11», що належить ВПС Сполучених Штатів, розбився в понеділок вранці в провінції Газні на підконтрольній Талібану території Афганістану. Причому спочатку місцеві ЗМІ помилково повідомили, що загинув цивільний лайнер – літак афганських авіаліній, але потім на уламках виявили розпізнавальні знаки американських військово-повітряних сил.
На місце катастрофи негайно відправили афганський спецназ і рятувальні загони, але рятувати було вже нікого. На кадрах з місця аварії видно, що літак повністю вигорів. Зберіглися лише шматки фюзеляжу. Місцеві ЗМІ передають, що на борту могли знаходитися до 15 людей. Офіційних даних і досі немає. Агентство Reuters із посиланням на джерела в американській адміністрації, що говорили на умовах анонімності, повідомило. Загиблих щонайменше 10, і частково це офіцери ЦРУ, які працювали в країні. Тут нічого поки не зрозуміло, але в самому літаку ми вже знайшли два тіла загиблих. Загибель американських громадян та ще офіцерів розвідки все поміняла. І саме тому від розслідування, яке проводить зараз американське військове відомство, так багато залежить. Адже його висновки можуть і зірвати виведення американських військ з Афганістану, і фактично зірвати мирний план Трампа для тієї країни, і призвести до нової військової операції, через яку Америка може застрягти в Афганістані і застрягти надовго. Ось чому зараз всі настільки обережні в заявах. Ситуацію ускладнює заява бойовиків руху «Талібан», які взяли на себе відповідальність. Напряму заявили, мовляв, це вони збили літак. І підтвердили, що серед загиблих – високопоставлені офіцери американської розвідки. І це той самий Талібан, якому, згідно із планом Трампа, Америка повинна передати контроль за ситуацією в Афганістані в момент, коли Штати виведуть свої війська. І з представниками якого давно вже ведуться переговори. Якщо підтвердиться, що таліби навмисно збили літак, американська армія просто зобов'язана нанести удари у відповідь по їхніх позиціях. Але тоді все загостриться настільки, що про жодний мир, про жодне повернення військ, а воно так потрібно президенту в передвиборний рік, і мови не буде. І це пояснює, чому американські військові настільки обережні. На цей момент у Пентагоні нам повідомили, я процитую, у них немає жодних свідоцтв того, що американський літак в Афганістані був збитий. Причини, кажуть, як і раніше, з'ясовують. А до цього часу, ще одна цитата, ніщо не вказує на те, що катастрофа стала результатом вогню противника. Більш точної інформації не змогли або, можливо, не захотіли дати журналістам ані начальник штабу ВПС США генерал Голдфейн, він лише підтвердив загибель лайнера, ані сам глава Пентагону Марк Еспер, який сказав на спільній прес-конференції з міністром оборони Франції. Я обізнаний із ситуацією, але мені наразі нічого більше додати. Ми стежимо за розвідком подій. І Пентагон в дуже складній ситуації, адже тут вже грає роль велика політика. Публічно визнати підступну атаку талібів означає зірвати і свої спроби організувати виведення військ, і багаторічні політичні зусилля Білого Дому передати Талібану країну після відходу з Афганістану в обмін на обіцянки підтримувати там порядок і самим замість американців знищити загони Аль-Каїди і Іділа. Так що не виключено, що розслідування просто затягнеться, а згодом і зовсім не принесе результатів. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Великобританія готується до Брекзиту, що відбудеться вже у п'ятницю. Тим часом Лондон і Брюссель і досі не можуть порозумітися щодо того, як торгуватимуть після розлучення. Який ультиматум поставили Туманному Альбіону колишні союзники, розкаже Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Брюссель до нових перемовин активно готується. У ЄС наполягають, мають більше козирів у рукаві. І порівнюють нові перемовини із футбольним матчем. Мовляв, у європейській команді гравців у рази більше, ніж у британській. І вони сильніші завдяки потужнішій економіці. Тож і перевага на боці Європи. Якщо дивитися на це як на змагання, Європейський Союз має дуже сильну позицію. Нас 27 країн із населенням 450 мільйонів людей, а єдиний ринок – найбільша економіка в світі. Але я вірю, що є можливість працювати разом із Британією, досягти обопільно вигідної угоди. Головний переговірник ЄС із Брекзиту попереджає, безперешкодної торгівлі між Британією та Євросоюзом більше не буде. Але обіцяє гнучкість та прагматичність у перемовинах. Виглядає, що у Британії досі вірять, наче можуть покинути усі європейські інституції, найбільший торговельний блок у світі, без жодних негативних побічних ефектів. Абсолютно очевидно, що це матиме негативні наслідки, і ми мусимо бути реалістами. Утім, Лондон все ще сподівається, що Брюссель піде на поступки і відмовиться від деяких правил заради компромісної угоди.
Ми не раз заявляли, що покидаємо ЄС, його єдиний ринок та митний союз. Ми більше не будемо просто приймати правила. Але ми, звісно, хочемо глибокої, всеосяжної та вільної торговельної угоди. І ми над цим працюємо. Майже 50% товарообігу Британії припадає на країни ЄС. Тож Лондону вкрай важливо мати привілейовану угоду. І вже очевидно, що йому доведеться чимось пожертвувати заради продовження торгівлі з ЄС на вигідних умовах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Порятунок смугастих. Мексиканські агрономи придумали, як захистити бджіл від пестицидів. Фермери засадили кілька засушливих полів соняшниками, а у радіусі 1 кілометра від них розмістили пасіки. І тепер бджоли отримують екологічно чисту їжу та водночас запилюють рослини. Бджоли, нічого не підозрюючи, сідають на поля кукурудзи чи перцю. Якщо грядки нещодавно обробили хімікатами, комахи або помирають одразу, або повертаються до вуликів з токсичним нектаром. У цей рік через посуху квітів було дуже мало. Комахи шукають їжу, тож соняхи – чудова альтернатива. Зимове безсоння. Ведмеді на Закарпатті набрали вагу, вирили барлоги, але не заснули. Чим це загрожує тваринам, в екологів дізнавалася Мар'яна Мартин. Буба, Потапич! Бася, Бася, на! Бася, на! Коли Василь Субота кличе своїх підопічних, ведмеді збігаються з усієї території Закарпатського реабілітаційного центру. Вони знають, якщо їх зовуть, обов'язково частуватимуть смачненьким. Попри зиму, з 32 підопічних заснули тільки четверо, двійко з яких давні жителі Карпат, ще двох привезли сюди з цирку півроку тому. Інші хоч і сонні, але впасти у сплячку ніяк не можуть. В реабілітаційному центрі розповідають, деякі лишоногі таки заснули, але через тиждень знову прокинулися. Бачите, ведмежиха Бася вчора в нас заляла в зиму сплячку, її не було. А сьогодні вона знову до нас прийшла на кормюшку. Не спиться і Бені, хоч цей давній житель реабілітаційного центру зимової сплячки жодного разу не пропускав. Екологи кажуть, ведмеді не сплять через теплу зиму та постійні перепади температур. Іноді і в дикій природі не всі ведмеді залягають в сплячку, якщо досить тепла зима або якщо ведмідь не набрав відповідного жиру. Ми бачимо, що вони такі менш активні, аніж в інші пори року. І якщо підуть більш великі морози, число тих ведмедів, які залягають у сплячку в центрі, збільшиться. Під час зимової сплячки ведмедів зазвичай не годують, тож грошей на харчі не передбачено. Але аномальна зима внесла фінансові корективи. Поки клишоногі гуляють, в реабілітаційному центрі шукають додаткові кошти на корм. Яблука, морква, риба, хліб, мука. Мед. А от туристів така активність ведмедів дуже тішить. Діти дуже раді. Діти наші дуже раді. Ми взагалі просто здивовані. Дуже цікаво. Кліматичними змінами екологи занепокоєні. Втім, запевняють, безсонна зима здоров'ю ведмедів не зашкодить. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Чи буде в Бельгії нова принцеса? Як відбулася традиційна вечеря номінантів на Оскар? І як вдалося вижити тим, хто заблукав у лісах Амазонії? Про це та не тільки в нашому огляді. Королівська кров. Колишній король Бельгії Альберт II визнав свою позашлюбну доньку. Після 7 років судової тяганини й ДНК-тесту. Художниці Дельфіні Боель нині 51. Хто її справжній батько, дізналася від матері в день повноліття. Коли Альберт II зрікся престолу 2013-го, Боель почала вимагати підтвердити батьківство через суд. Урешті монарх визнав себе біологічним батьком та заявив, що в загальноприйнятому розумінні родичем себе не вважає, бо не виховував дочку. Тим не менш, пообіцяв урахувати її в своєму заповіті. А от стати принцесою чи претендувати на престол Дельфіна Боель не зможе.
Зірковий обід. У Лос-Анджелесі відбувся традиційний ланч для номінантів на Оскар. Його влаштовують незадовго до вручення кінопремії уже 38 років поспіль. Серед гостей цього року Леонардо Ді Капріо, Бред Піт, Шарліз Терон, Аль Пачино. А ще десятки режисерів, продюсерів, музикантів і дизайнерів. Хто з них сподобиться найпрестижної нагороди, стане відомо 9 лютого. 500 кілометрів за 3 дні. Перегони на собачих упряжках стартували в американському штаті Міннесота. Марафон влаштовують уже в 36-те. Нині участь беруть 14 команд. Маршрут починається біля міста Дулут. Далі пролягає через ліс і гори. Цього разу учасникам треба пристосуватися не лише до складного рельєфу, а й до теплої зими. Снігу небагато, температура тримається близько нуля. Тож їхати доведеться здебільшого вночі, коли покрив підмерзатиме. Гепарди повертаються. Індійський суд дозволив випускати цих великих кішок у місцеві ліси. Щоправда, лише в обраних районах і тільки для експерименту, щоб побачити, чи зможуть тварини пристосуватися до тамтешніх умов. 70 років тому в Індії загинув останній гепард. Їх винищили мисливці і пастухи. У світі в дикій природі плямистих кішок залишилося трохи більше, як 7 тисяч. Живуть вони переважно в Африці. Вижити за будь-яку ціну. У лісах Амазонії знайшли жінку з 3 дітьми, які загубилися місяць тому. Вони поверталися додому від родичів і заблукали. Урешті зустріли представників одного з місцевих племен. Кажуть, вижили, бо харчувалися корінням і ягодами. Нині горе мандрівників обстежують лікарі. У постраждалих симптоми зневоднення і недоїдання. Допомогти ближньому. У Нью-Йорку перехожі врятували жінку з-під коліс позашляховика. Люди кинулися підіймати автомобіль, коли помітили, як він наїхав на людину. Витягали постраждалу з-під машини 20 небайдужих. Дістали жінку притомною, вона відбулася синцями і навіть сама вирушила пішки додому. А от в Італії за порятунок 2 цуциків взялися професіонали. Песики гралися в лісі на околицях міста Беневенто і провалилися в барліг. Після цього вхід у лігву засипало землею. На порятунок чекали 2 дні. Знайшли собак місцеві пожежники, бо почули скавуління і відкопали цуценят з-під землі. Згодом хвостатих повернули господарям. І на сам кінець я нагадаю, що сьогодні вночі буде закодовано сигнал телеканалів Intermedia Group. Тобто безплатного доступу до трансляції на супутнику вже не буде. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та OTT-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А власникам супутникових антен треба придбати цифровий тюнер із маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. Далі укласти договір з офіційним супутниковим провайдером на вибір Extra TV або Viasat. І це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.